Привіт, Україно! Продовжуємо рихлення. Зараз знаходимося на полі після пшенички Скаген, де проводиться рихлення, знову ж таки, під кукурудзу на наступний рік. Ще навіть видно залишки попередньої кукурудзи, яка тут була. Це у нас тут Моніка ж була, і давала вона до 70 центнер з гектара. Тепер знову ж буде на наступний рік знову тут кукурудза, тому що поле віддалене від населених пунктів, там особливо від дачників, тобто тут проблем з виламуванням качанів не буде. Так, значить, є перші цифри вже по витраті палива. Окремо ми в цьому році, ну і взагалі навряд чи будемо міряти для кожного трактора, саме для МТЗ-82 і Lowell 1054, але на двох вже виходить по 17 літрів. Значить, МТЗ з дельтами хаває менше, ніж Lowell з пароплавами. Ну, це було і раніше тоді, коли на UMZ дельти стояли, а пароплави на МТЗ. Тому що пароплави, ну, важче на трактор, вони важче і на пару літрів солярки на гектар беруть більше. Ось якось так. Тому не приховую те, що ми ж пароплави продаємо. Продаємо на більш потужний трактор. Тобто, якщо по теорії у вас там ДТ-шка або Т-150, на них можна, скажімо, на Т-150, та й на ДТ-шку вона потягне теж три стойки. Можна на п'ятикорпусну раму, на перший, третій і п'ятий корпус поставити три стойки пароплаву, і буде тоді огонь. І по витраті палива нормально, і по продуктивності теж непогано. А от для таких, грубо кажучи, до 120 коней, все ж таки дельта-плав будуть краще. Ну, якби ж ми в той час, коли загорілися цими всіми рихленнями, була б інформація така, яку ми дали на сьогоднішній день людям на рахунок того вибору там стоїк, що краще, що гірше. Звісно, ми б на своїх малишей не брали б пароплави. Тому що ціна однакова, що дельти, що пароплави. Навіть справа не в ціні, а справа в енергонасиченості трактора. Тобто треба ще плюс сил, я ж кажу, от ДТ-шки і вище, якби, там буде вже все нормально. Тому продаємо, контактний телефон буде під цим відео, кому буде цікаво, якби на працювання у них невелике, це, грубо кажучи, ну навіть в цьому році, коли ми закінчимо все, буде 50 гектарів, ну там майже виробітки немає. Тому, якщо кому цікаво, ціна прийнятна, достатньо прийнятна по ринку, ну я знаю, скільки нові стоять, і скільки ці, тобто віддаємо, можна сказати, так, ото по собівартості, якби, виробництва. Так, що в нас по полю? Глибина за 30-ку, від 30 до 35, там, можливо, десь 37, але не глибше. Також, як бачите, це ж іду і показую, розповідаю про одне, а показую на екрані інше, про якість обробітку. Тут теж рівненько, все, соломка ось лежить, все класно, м'якенько. Ось кукурудзиня, ще є палки, ну, тобто тут ж кукурудзу зібрали, ж два чи три дискування в минулому році провели, посіялися. І пшеницю зібрали, і дискували. Тут навіть, ага, тут ми проводили дві дисковки, одну там після жнив, через тижник, по-моєму, там, а другу це... Ой, коли навоз вивезли, гній сюди. Ну, коротше, неважливо. Всього, коротше, було дві дисковки. Це зараз буде обробка. Що тут у нас по швидкостям? На Lowell вчора ночі, як оце ж робили, доробляли тут, ну, як ночі, як вже стемніло в пів п'ятого, доробляли, то на Lowell второй так і ходжу. На... Тут же ж, як бачите, поле має два скати, ну, в балку по центру приблизно, і звісіля бомба, ну, згори бомба на горку тіряє 100 обертів. Ну, ручним газом, як виставляєш, 100 обертів втрачає, там от, особливо на виїзді з балки зразу, а потім набирає. А МТЗ-ка переключили на п'яту, тому що, ну, от з горки на шостій нормально, а на горку потім, ну, димить, дуже димить. Тому вирішили цей кілометр віддати, якби греть з ним на умови праці. Хай трошки повільніше, але ж, ну, не передачі ти ж не будеш, не клацать, нічого, і дим це теж не є добре для трактора, ну і взагалі. Тому скинули передачу.
Ну, по витратах палива, я ж кажу, десь так ото, 17, може б, якби було на обох дельти, я думаю, літрів 15 би вписались. Я думаю, вписались би. Тому що чисто теоретично на ловол, навіть хай він і сильніший, ну, все рівно, якщо важче, то йому важче. Якби йому легше, може б і третю б дав би з дельтами, Бог його знає. Ну, не знаю, чи будемо перевіряти це по часу. Можливо, і перевіримо це в якомусь відео, ну, я маю на увазі, перечепимося. Чисто хоч ненадовго. Ну, це, напевно, там на останньому шматочку, щоб поки є погода, треба працювати. А теж зайві там туди все про все годину-півтори витрачати, поки знімеш, поки поставиш, поки те та все, не хочеться. Так, чому рихлення? От знову ж таки, от вчора випустили перше відео про сою, як під сою рихлили ми. Чому рихлення, а не оранки? Та тому, що ось на отаких полях, ось там в балках, де от зараз трактор заховався, вже його не видно, чи видно трошки, а видно. Там глина. Тобто оранка, ми вже останні роки, як до рихлення, ми вже і в поперек поля орали. Ну, хто слідкує за каналом, той в курсі. Щоб хоч якось зменшити змив ґрунту. А потім вже ж в позаминулому році, виходить, закладали ж тут з лівої сторони оце 5-4,5. А оце десь я тут по межі стою. Отут було по ліву сторону рихлення дельтами, пароплавами, ентизюком. А тут ЮМС спахав по праву сторону. Тепер у нас в цьому році все рихлення. Оранки на полях немає і не буде. Ну, в цьому році 100%. Тому що ми впевнилися, що рихлення точно не гірше, ніж оранка, і продуктивність більша. А, о, по продуктивності. Получається, що ми за 7 годин роботи, це виходить 11 гектар. Да, це вдвох. Вдвох. От майже не забув сказати, хотів ще сказати. За 7 годин роботи саме. Я не рахую там дорогу, не рахую налаштування, там усе це діло. От за 7 годин 11 гектарів. І, до речі, витрата палива – це от та витрата, яка от з налаштуваннями, з дорогою до поля туди-сюди 10 кілометрів. Ну, тобто, години півтори у вас тарахтить трактор просто так, тобто два трактори. Тобто, пару літрів там уходить, Бог зна на що, на дорогу, коротше кажучи. Ну, то пусте. Це для тих, кому цікаво, якби, що там по витратам. І кажу знову ж таки, глиня ще. Рихлення нову глину не вивертає. У нас в місцях, ось там по балці, раніше були такі, ну, яскраво виражені місця з глиною. Зараз їх уже на сьогоднішній момент вже вони чорніють. Ну, тобто, я так розумію, там пожнивні рештки, там ще щось. І земля, ну, ґрунт, я маю на увазі, оця вся суміш, вона міняє колір, і глина якби по ходу потихеньку входить донизу, туди, куди вона повинна входити. Оцим нам і подобається рихлення. Ну і також і продуктивністю, ну і витрата палива теж 17 літрів на двох. Це при тому, що якби агрегат у нас є один, в частності пароплава, як я і казав, який не дуже той підходить до цих тракторів, ну, тому що важкувато, важкувато. Ну нічого. Коротше, працюємо, політаємо, я думаю, і закінчимо відео, як буде закінчене це поле. Так, робота завершена, подобається мені, подобається це поле, гарненько виглядає, красивенько так, соломка, всі справи, все як повинно бути. Край, як завжди, просто жесть. Ну, ми та розуміємо, що ми його тракторами затоптуємо, поки працюємо, ну і до цього теж, як завжди, краї – це повний абзац. Ось так воно все діло вийшло, гарненько все, красивенько, під кукурузку якраз, те, що треба. Ось на цьому будемо, в принципі, закінчувати. Стали так, один біля одного. Що по висоті вони? Одинакові, так? Да? Навірно. Дивись, грибок отой. Ну, так, да, десь вони одинакові, коротше, по висоті. Це так. Попередню, а? В кабіні вище. Ну, посадка вище. Uh-huh. Ну, посадка тракториста, типа, вище. Ну, так у тебе панель, а спереді один чорт оглядовості не додає. Два таких красавця, да? Як не крути. Я рахую, що парк у нас, в принципі, ну, тепер нормальний, якби. Оновлений. Можна сказати, а що у нас там ще? А, у нас, в принципі, старше 2000 року газон, да, ще. Ну, газон то таке, там, в год
одвести в ангар з поля, то одвеземо газоном, бо то буде сильно жирно вже. Ось так. Що по цьому? Що ще хотів сказати? Чи ні? Ну, ми зараз поїдемо, ще пару гектарчиків зробимо десь на іншому полі. Не суть то важливо. Ну, а тут, в принципі, будемо завершувати. Нічого далі тягнути, нічого мені сказати. Нічого, якби все зробили, як хотіли. Як треба нам. Сьогодні так, прохолодно, на морозець тяне. Дякую за перегляд. Під кукурудзу рихлення заклали. До побачення.